Щовечора на тренування, вихідні на змагання. Це життя вихованців спортивної школи. Не кожному воно під силу. Так до випуску цьогоріч дійшло 17 юнаків та дівчат. На свято до них завітав міський голова Олексій Рябуконь. Рік був врожайний, бо плідною і наполегливою була робота тренерського складу спортивної школи, вчителів фізкультури на місцях, по школах, навчальних закладах нашого міста. І дякую всім, хто доклав зусиль для того, щоб наші діти, наші спортсмени стали першими на аренах області, України. Дякую батькам, які з розумінням відносяться до того, наскільки важливо, щоб діти займалися реальною справою. На спортивному Зарипаді 2017 привітали чемпіонів та призерів обласної спартакіади школярів, чемпіонів та призерів чемпіонатів області та України і, звичайно ж, випускників. Я вас вітаю з великим сьогоднішнім святом. Бажаю вам всім миру, добра і хай перемагає сильніший. Дмитро Бровер – чемпіон України та Європи з сумо. Сьогодні він вже випускник. Займався я вже майже півтори року, і за ці півтори року я показав немалі результати. Я виповнив майстра спорту, став чемпіоном України та чемпіоном Європи. Стати чемпіоном – це означає, що ти став кращим з чогось, і це показує, що ти можеш добитися ще чогось кращого. Випускниці Вікторія Педь та Алла Тарасенко згадували з вдячністю про своїх вчителів. Мій тренер – Богатінський Олександр Якович. Ми його дуже любимо і дуже уважаємо. І дуже захоплюємося з цим тренером. Він дуже, дуже хороший. Мій тренер – Горбачов Олександр Васильович, а перший мій тренер – Курочка Світлана Володимирівна. Володимирівна дуже чуйна жінка, вона завжди допомагала, підтримувала в будь-якій ситуації. А Олександр Васильович – добрий чоловік, він дуже багато порад з його сторони були. Пісенні дарунки лунали від артистів районного будинку культури. Завершив святковий вечір виступ директора дитячо-юнацької спортивної школи Олександра Горбачова та вручення свідоцтв. Ви стали сильніші, мужніші, навчилися перемагати, навчилися долати негоди. Ви стали більш самостійнішими. Я думаю, що спорт війшов у вас на все життя. Апостол Микола, бронзовий призер чемпіонату України.